Всім привіт! Знаходжусь на річці Південний Буг. Сьогодні буде рибалка на сома. Сьогодні планую з ночівлею на сома залишитись. В першу чергу нам треба спіймати живця. Зараз закину швиденько фідер. Це у нас печінка на сома, виповзок і капустянка. Вдома зварив зернових, перловка з цим, як його, з горохом. Ось така в мене прикормка є, ще з прошлого року. По часу зараз начало 4-го, 20 хвилин. Закину зараз один фідер і одну донку. Зловимо трохи живця, а тим часом зробимо снасті на сома. Снасті на сома буду закидувати приблизно о 7-й. Зараз не можна, бо весь окунь і інша риба просто з'їсть того виповзка, якого і так небагато. Дожді передають тільки завтрашнього дня, так що зараз виповзком трохи проблематично. Медведки теж небагато, штуки 3 таких нормальних, а то більш така мілка. Перекопали всю гноярку біля ферми. Медведку ми достаємо в старій гноярці біля ферми. Ось тут ми копаємо вовчки. Ось такі гарні. Старий гній на фермі. Ну, дві які. Ой, які класні. А чого ти не збираєш їх, коробчик? А виповзка збираємо після дощу вночі з червоним ліхтариком. Звичайне світло черв'як боїться, а от червоний ні. Ось такі стійки. Від Карпро придбав. Побачимо, як вони себе по зручності покажуть, на відміну від простих тих рогачків. А от сигналізатори будуть мої саморобні. Тряса гуска. Більш детально про снасті, на які рибалю, буде все в описі. Вудлища, катушки, гачки і так далі. Все, що побачите в цьому відео. Донку на мирну рибу закинув. Тепер зробимо снасть на сома. Для цього нам знадобиться силіконова трубочка, флюорокарбон 0,77 від Sunline, підводні поплавки. Такі використовуються в сітках. Я зразу купляв пачку 100 штук. Вони менше не продають. Ось такі стопорки. І головне гачок. Гачок на сома. Я користуюсь останнім часом, останні роки, тільки фірмою Гамакацу. Не тільки на сома, а й на фідер, і поплавочні теж. На фідер ось такі. F22, 12 номера. А крайні три сезони на сома ось такі використовував, 4-го номера. Доволі непогані і більш-менш бюджетні. Ну, така пачка гачків, 6 штук, то 100 з чим-то гривень. Ну, це не так сильно і багато, як для гарних гачків. А ось такі гачки, це порекомендував підписник. Він такими, теж 4-го номера, ловить сома на квок. Спробуємо. Сьогодні зв'яжемо снастку з цими гачками. І ось такі порекомендували гачки мені теж. Ну тут прямо таку на нормальну сома. Теж 4-го номера взяв. Але гачок сам по собі, дивіться, який великий. Ця пачка вже стоїть зараз, чекай, на скільки її купував. 400 гривень мені з доставкою обійшлась. Є ось такий у мене ще гачок. Це інша фірма, фірма DAM, яка спеціалізується чисто по снастях на сомах. Я багато чого піддивився
для своїх снастей з цієї фірми. Ось в мене є блешня такої фірми. Плотва називається. Я ще купував роки 3 тому. Ну, сома я на неї ще не піймав цю блешню. Це зовсім інша історія, як ловити сома на блешні. Так, вернемося до гачків. Ці гачки я тестував, не замітив різниці взагалі. Як клював на такі гачки сом, так і на ці. А от сталька тут не дуже гарна. А коштують вони, до речі, приблизно як оці дорогі гачки. Майже. Дуже дорогі оці гачки. А сталька тут погана. Сьогодні зробимо дві снасті із нових гачків, які буду тестувати. З цих це буде два гачка на снасті і на одинарнику. Точні моделі гачків всіх трьох я напишу також в опису на все, що тут використовую. Дивіться, коли будете купляти шланчик в магазині, у нас в Україні зазвичай ось такі продається. Вони дуже схожі. Такий він розовувати, вони десь по 30 см йдуть. Ось такі. Зразу кажу, він води дуже боїться, у вас на сезон його вистачить і все. Хоча єрунда повна. Я такі вже не використовую. Заказав ось такий силіконовий з Аліекспресу. Оцей буде служити дуже-дуже довго, декілька років. Просто невбиваємий. Він води не боїться і, в общем, отакий топовий. Я якраз ось з Аліекспресу отримав посилку з таким шланчиком, ще не розпаковував. Що там китайці прислали? Тільки 10 метрів собі заказав. Відріжемо 20 см шланчика. Груза на сома я використовую ось такі, 110 грам фарбовані, щоб мінімум було відкритого металу. Так, відмотаємо 1-10 м, 1-20 м флюорокарбону. Заводимо зі сторони жала гачка. Ось так. Далі робимо намотку, 10 обертів. І виводимо з тильної сторони. Заводимо з тильної сторони. Так, щоб у нас флюорокарбон вийшов зі сторони жала гачка. Це важливо. І затягуємо. Так, плоскогубцями держимо за кінчик. Намотав так на руку і тянемо обережно, бо гачки дуже гострі, щоб не соскочило. Далі заводимо флюорокарбон через наш шланчик. І надіваємо його на гачок. Така трубка допомагає гудзу на гачку не розплутатись і зберігає гнучкість, як правильно сказати, щоб не заплуталась снасть сама при забросі або на сильній течії. Нам вже ж не цікаво буде, як ми закинемо снасть, не завеземо з човна, а іменно закинемо, щоб вона тако переплуталась, як на нитці, таке буває доволі часто. А вона майже 100% буде лягати правильно і не заплутається. Ось чому я використовую флюорокарбон. Так, далі заводимо підводний поплавок. Тепер зубочисткою треба застопорити тут шланчик. Ну, я зубочистки не брав з собою. Беремо патичку і стопоримо.
і ламаю все. Певно, що поплавець держиться міцно. Далі цю снасть складаємо пополам. Узнаємо центр, де. Ось центр. Тут в'яжемо вузол. Раз. Два. Три. Є вузол перший. Заводимо стопорок. І підвигаємо його до вузла. Далі беремо грузило. І заводимо теж. І фіксуємо ще одним стопорком. Далі на кінці робимо петлю. Якщо будете ставити вертлюжок, то вертлюжок треба буде термоусадкою ще закрити. Тому я не використовую вертлюжки. Так. І добренько затягнемо вузол. Тепер стопорок підвигаємо або до цього вузла, або регулюємо. Ось у нас є такий свободний ход грузила. Тобто, ось так. Наприклад, ось так наша наживка з поплавком грає на течії. Сон бере оснастку, а так у нас йде натяжку. І от є свободний ход, який сон взагалі не чує спротиву. А потім вже як впирається, або буде автозасічка, або ви вже підсікаєте самим вудлищем. Можна настроїти цей стопорок, здвигаємо прямо до груза, він у нас фіксований повністю. Тут вже регулювати по обставинах. Все, перша снасть у нас повністю готова. На цьому великому гачку. Ця снасть для доброго такого живця, для, на такий великий охапок виповзка, на великого сома. Також відміряємо 1,20 м флюорокарбону. Відрізаємо 5 см шланчика від основного, те, що ми відміряли 20 см. В'яжемо також гачок, який в'язали попередній. Просуваємо флюорокарбон через вушко, робимо 10 обертів. Так, є. Заводимо з тильної сторони, виводимо зі сторони жала гачка. Затягуємо. Тепер продіваємо цей коротенький шланчик. От так, щоб він продівся. Половина була на гачку, а половина була вільна. Я вибачаюсь, в мене, кажись, покльовка. Да. Я тут 16 в'язав, а в мене перша покльовка. Живець проситься вже. Якраз зараз нас побачимо, що там взяло. Проділимо наш шланчик до половини гачка,
Ось так. Тепер наша задача цей гачок завести в трубочку і вивести біля вушка першого гачка. Але щоб він був направлений в іншу сторону. Ось так. Далі заводимо зі стильної сторони. Робимо 10 обертів. І виводимо. Так, щоб обов'язково заводимо з тильної, а виводимо зі сторони жала гачка. Ось так. Тобто флюорокарбон повинен вийти звідси, зі сторони жала гачка. І затягуємо. Далі беремо цих 15 см шланчика, що у нас залишилось, заводимо флюорокарбон. І закриваємо також цей вузол. Ось таким чином у нас виходить. Саме цей лайфхак з двома гачками і цим коротеньким силіконовим шланчиком я піддивився у канала Віталія Дальки. Посилання на його відео залишу в описі. А саму снасть я вже зробив для моїх умов лову. Він там ловить по-серйозному, він завозить на човні, ехолот, всі діла. Багато ночей дежурити. У мене більшість швидка рибалка. Рибалку на сома якимось чином можна порівняти з рибалкою на коропа. Коли виїжджаємо на точку, кормимо декілька днів, рибалимо. А є інші рибаки, які виїжджають, швидко виїхали. Взяли флет-кормушку, закинули, там-там-там знайшли цього коропа і зловили. Так само і на сома. Ми виїжджаємо, шукаємо яму, більш професійно. Шукаємо яму, на виході з ями завозимо оснастку живцем, таким хорошим живцем. Ставимо одну, дві, там скільки оснасток. І чекаємо. Першу ніч, другу, третю, ну, скільки треба. А є інша, швидка рибалка. Коли ми беремо ось таку снасть, виходимо на вечірній або ранішній кльов. Ну, я зазвичай вечірній. Це приблизно година до заходу сонця і година після. Це самий активний, так сказати, жор сома. Беремо виповзка і наживляємо одною медведкою. Якщо буде рядушком сом, то він клюне. Одна проблема, що може клюнути маленький. Якщо на крупного сома, то перший варіант. А тут може як і великий, як і середній, так і маленький. Ну, це так, в двох словах, коротко, про рибалку на сома. До речі, забув сказати за вудлище, у мене з тестом 200 грам. Ось такі снасті на сома у нас готові. З одинарником таким величеньким. І двійним гачком. Ось такі снасті я роблю на замовлення, хто бажає. Ви мені скажете, бобіна такого флюорокарбону стоїть більше 1000 гривень. Гачки дорогі, по 400 гривень. Ці поплавки, груза, там снасть обійдеться, прям золота буде. Дивіться, головне, це гачки, ось ці. Недорогі можна взяти. Це марка LS5213N 4 номеру. Все. Купляємо пачку гачків, там 100, ну нехай 150 гривень обійдеться вам. Далі беремо звичайну ліску 1 мм, 1,20 м. Замість поплавка беремо
звичайний ева-тапок. Виріжаємо шматочок, поселяємо, отакий буде поплавок. Груза, ну груза можна і свинця самому відлити. 100 грам відлив, ну і все, снасть, в принципі, готова. Тут головне бажання. Так що з чого ви будете робити снасть, чи з флюорокарбону, чи з ліски і тапка, це вирішувати вам. От гачки повинні бути гарної якості, це однозначно. Ну що ж, закинемо снасть на Сома першу з цим великим гачком. До речі, сьогодні 22 травня, вчора в нас офіційно спала нерестова заборона. Так що можна рибалити на 5 гачків відтепер. На цей гачок хочу в першу чергу насадити курячу печінку. Зараз ми її підготовимо. От так підпалюємо, щоб місцями було аж так пригорівше трохи. Ух, як пахне, сам би їв. Так, далі нам знадобиться ПВ-пакети для коропової рибалки. І жарена макуха. Один із найкращих перевірених атрактантів на Сома. Головне не взяти тухлу макуху, а то буде ефект навпаки. Так, надіваємо нашу печіночку. Так, накручуємо на гачок. Жало обов'язково ховаємо. Ось так в ідеалі було б завести з човна і опустити акуратно на дно. Човна нема, так що викручуємось. 2 роки тому, чисто случайно, придумав ось такий лайфхак. Беремо ці ПВА-пакетики, розриваємо їх. Ну, я буду повністю розривати, бо в мене наживка велика, вона не поміститься. А якщо так маленька, ту, що іншу снасть, то вона поміститься. Можна до половини тільки розірвати. Далі нашу печінку посипаємо цим макухом. І зав'язуємо ПВА мішком цим. Потім при потраплянні в воду він буквально за лічені хвилини розчиняється. Все, ось така у нас наживка. Тепер ми можемо не переживати, що при забросі воно у нас розпадеться. Наживка тепер 100% цілесенька доправиться на дно. Так, закидаємо. Живця наживляємо через ноздрю, щоб він максимально був живучий. Жало стопоримо шматочком силіконової трубочки. От так, щоб живець не злетів. Обсипемо макухою нашого живця. Живець в паніровці, ну Сом такого точно не пропустить. Одне із самих перспективних місць на такій річці, ну або навіть на ставку, ось такі дерева затоплені. Це просто гарантія там Соми є. Але такого не можна від цього місця кидати. Бажано з тої сторони і під це дерево, а потім як клюне, то тягнути до себе. Просто велика вірогідність, що Сом туди і затягне нашу снасть. Ми будемо дуже пильно слідкувати і швидко-швидко виважувати. Так, в мене взагалі це спінінг з тестом до 45 грам.
Не можна так. Ось так. І недалеко кинув від берега, щоб живця не так травмувати. Будемо знати, та що вудочка зліва, треба бігом-бігом буде підсікати, тягнути. Справа у нас на печінку, зліва на живця. Фідер, напевно, я залишу, може у нас лещі серед ночі підійдуть. Я плящика копченого би не проти був. Сомика то взагалі все рівно буду відпускати. А от леща би взяв. Ну і сама більша надія у мене це на ось це. Це прям 100% варіант, якщо є сом і активний. Хто там у нас є? Ну покажись, покажись. Ось, занюхає сом цю штуку за сотні метрів і прийде за нею. Медведка, капустянка, вовчок. Саму її я не буду ставити, а з комбінацією. З виповзком. Вона так краще працює. Виповзка ось так накручую. Роблю 2-3 прокола. І беремо вовчка. Перекриваємо жало. Наживляю з голови. Тепер залишилось завернути його в ПВО-пакет. Тому що при закиді дуже велика вірогідність, що часть виповзка просто позлітає. Ось так, бачите, я до половини розірвав пакет, помістили наживку. І замотуємо. І 100% наша наживка в ідеальному стані до дна доставиться і не розлетиться. Ось на цю в мене снасть 100% надія більше всього. Не на снасть, а на наживку. А печінка і живець це вже як повезе. А оце безотказний, так сказати, варіант. Так, куди ми кидаємо? Так, кидаю біля фідера, там де прикормлював, щоб цей. Ну, там буде живець крутитися. Кажу, живець, риба. Яку прикормлювали точку. Палатку я поставив прямо біля вудлищ. Якщо там засну, почують зелень-зелень, то треба буде бігом підсікати. Хто це зробив? Thank you.
Другий день, як я вибрав це на риболовлю. Вчора за ніч так і не побачив ні єдиної покльовки сома. Сьогодні вибрав це на вечірній кльов, також в 7 годин вечора. Подивився на хмарки, трошки затягнуло, надвигався дощ. Трохи почекав, покльовок сома не було. І зараз пішов дощ, спочатку маленький, але бачу, там вже надвигається такий нормальний з лівої сторони. І тут зараз щойно була покльовка на сома, на виповзка і медведку. Це ця, що з правої сторони вудочка. А та ще зліва, то я поставив на жабу. Жаба з виповзком, комбінація. І щойно був рух на цю вудочку. І починається дощ. Я не палатки брав, не дощовика, нічого. І нема де сховатися. О, чуєте, як пускається дощик? От думаю, що тепер робити. Або намокнути і зробити контент. Тому що, скоріш за все, покльовка сома точно буде. Якщо почекаю. Або їхати додому. Дивіться, який дощ вже починає пускатися. Напевно, я буду зматуватись. Прошу вибачення, що вийшла така рибалка. Я старався. Ну, рибалка така, як вона є. Буває добра, буває ось така. Ну, ми сомика ще обов'язково доловимо. Сезон тільки розпочинається, так що рибалки ще будуть. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою і підпискою на канал. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі.